Коли погано, то тоді потрібно бути відвертим і казати, нам всім буде погано, починаючи від президента і закінчуючи пільговиком. Але не може бути так, що нам погано, тому президентові, прокуратурі, міліції буде краще, а от вам всім іншим буде гірше. От це таке загострене відчуття соціальної несправедливості, воно є основним рушієм таких от подій.